Теска мій пише щодо попередньої теми про 100 тисяч премії. Добрий вечір. Мали б совість говорити такі речі про премії. Пенсіонери це не можуть слухати. Да, я теж вважаю, що це абсолютно було аморальне рішення парламенту. Вони мотивують тим, що перекинули гроші, які зекономили на фонді оплати народних депутатів. Перекинули ці гроші на зарплати помічникам. Так помічників є фонд помічників. Кожен депутат має фонд на оплату помічників у розмірі своєї місячної зарплати. Це мінімум 50-70 тисяч гривень. Я думаю, що для 2-3 помічників 70 тисяч гривень можна розділити і нормальні будуть гроші. Зекономлені на зарплатах депутатів кошти треба було відправити Міністерству охорони здоров'я на придбання ліків по тій же програмі «Доступні ліки», на лікування, на підтримку медиків. Вони ж всі в парламенті виступають, розказують, як вони люблять і поважають медиків. Чого ж ви тим медикам не віддали зекономлені 15-20 мільйонів гривень, щоб вони не за свої гроші купували маски, халати, рукавички, а щоб це було придбано за рахунок коштів бюджету. Це було абсолютно аморальне рішення, і там же зміни до закону проголосували. Тому я звертаюсь до президента Зеленського із пропозицією заветувати цей закон, яким кошти виділені на підвищення зарплат чиновникам в апараті Верховної Ради. Да, і ще ми не обговорили з вами, що помічники можуть бути тепер без вищої освіти. Да, ну так, а для чого? Коли вони оформляють коханок, чоловіків, жінок, вони ж, ну, взагалі... Рекоріч, ну, водіїв, охоронців, там, дивіться, коханок, коли водії охорони, це нормально, тому що це помічник. А я говорю, вони своїх родичів оформляють. Депутатка свого чоловіка оформила, Юзік цей, оцей шкаф, пам'ятаєте, жінку свою оформив, по-моєму. Тобто це взагалі нечесно. Помічник, он в Франції чи де, судять колишнього президента, чи кого там судять, за те, що своїх родичів помічниками оформляли. При радянській владі взагалі заборонено було своїх родичів підпорядкування брати. Тому президент має заветувати закон про збільшення фонду оплати помічників і дати вернути цей закон із своїми пропозиціями до парламенту, перенаправити зекономлені на оплаті праці народних депутатів кошти, перенаправити на фінансування медичних програм захисту громадян.